Розвідка уточнила, де бойовики готують теракти на Донбасі. У День Незалежності вони хочуть обстріляти села біля Донецька. Про це йдеться у заяві Служби зовнішньої розвідки України. Вогонь найманці вестимуть зі зброї, забороненої Мінськими угодами. За їхніми планами, російські ЗМІ одразу звинуватять українську армію і покажуть нібито аматорську відеозйомку, де особи в українській військовій формі розгортають артилерійські установки і відкривають вогонь. Водночас у прес-центрі АТО додають, ватажки угруповань ДНР і ЛНР поширюють інформацію про нібито наступ українських військ. Бойовики мають уніформу українських військових та готуються обстрілювати житлові квартали окупованих міст, щоб дискредитувати українську армію. Тим самим створюється потрібна картинка для російських засобів масової інформації та з'являється привід для наступу на українські позиції. Ймовірно, саме через злочини, які планують бойовики, ватажок так званої ДНР Захарченко покинув Донецьк. Ми закликаємо громадян бути пильними і не вірити пропаганді російських найманців.